9 жовтня у Смілянській міській центральній бібліотеці імені Олени Журливої організували і провели велнес-тренінг під назвою «Абетка здоров'я». На захід запросили юних колегіантів Сміли. Учні загальноосвітньої школи номер 3 колегіуму спільно з бібліотекарями символічно у переддень Всесвітнього дня ментального здоров'я склали концепцію здорового способу життя, засновану на поєднанні фізичного та ментального здоров'я, правильного харчування, розумних фізичних навантажень та відмови від шкідливих звичок. Основні акценти також визначали разом. Яким має бути харчування людини, що воно має бути збалансованим, що потрібно займатися загартовуванням організму, має бути режим дня, як себе заспокоювати в стресових ситуаціях, щоб зберегти емоційне здоров'я. Ну і складали, ось дивіться, квітку здоров'я, писали, вправо робили, анкетування провели, наскільки в них збалансоване в дітей харчування, для того, щоб вони зробили висновки. Діти були активними. Взагалі, діти, вони трошки інші, ось таких закладах, наприклад, у нас бібліотека. Через те, що це вже не школа і це вже не урок. І тому діти, вони включаються в роботу. А тим більше, що ви бачили, діти активні, і я буду писати, я хочу відповідати. Ми їх не обмежуємо так, щоб вони сиділи прямо, ну, геть тихо, щоб зовсім. Ну, тобто, це діти, їм потрібно енергію все-таки віддавати. П'ятикласники з'ясували, що існує кілька базових правил для підтримки здорового тіла і духу. Це насамперед здоровий сон, режим дня та відпочинок, відмова від таких шкідливих звичок, як паління, зловживання алкоголем, соціальними мережами в режимі 24/7, фізична активність протягом дня, збалансоване харчування. Не менш важливими, як виявилося, є й оптимістичне ставлення до життя, спілкування з цікавими і позитивними людьми. Та головне, діти зрозуміли, що шлях від хворобливого стану і самопочуття до здорового способу життя і гармонії простий, і здолати його, піклуючись про себе, зможуть лише вони самі.